Творчий уікенд в обласному центрі триває культурницька акція «Мистецькі вихідні». Щосуботи для кіровоградців та гостей митці влаштовують концерти. Цієї суботи о 17-й годині у Ковалівському парку виступить міський духовий оркестр. Також свою творчість продемонструють вихованці музичної школи імені Нейгауза. В той же час від краєзнавчого музею стартує піша безкоштовна екскурсія містом. Під час екскурсії приділяється значна увага історії, архітектурі вулиці Дворцовій, відомим особистостям, гостям, які відвідували наше місто, жили в ньому в різні часи.